СБУ у Запоріжжі затримала російську агентку, яка прибула у місто під легендою, що вона нібито волонтерка, але насправді жінка виконувала завдання Російської Федерації. Вивчала дислокації підрозділів Збройних сил України. Росіянка отримала позивний 007 та інструктаж із ведення розвідувально-підривної діяльності на території регіону. Наразі їй повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Як запобіжний захід, суд обрав тримання під вартою.